Перший проєкт бюджету, який розглянули сьогодні, був з поправками від Василя Деревляного. За нього проголосували 27 депутатів, 5 утрималися, 23 не голосували. Проти не голосував ніхто. Василь Деревляний розповів про поправки, які він вносив. Нам дивно сьогодні, що ті, хто кричав, що вони так сильно за бюджет, сьогодні вони не проголосували, адже тут чогось нового, такого незрозумілого абсолютного немає. Близько 14-ї години депутати оголосили перерву для консультацій. Ще через 3 години бюджет прийняли. Його підтримали 53 депутати. Проти не голосував ніхто, розповів голова обласної ради Віктор Овчарук. Те, що стосується рішення і чому так довго радилися, є деякі питання, які не узгоджені сьогодні обласною адміністрацією при поданні бюджету проєкту, який був запропонований тою ж самою обласною державною адміністрацією. Це, якщо ви чули, там деякі були позиції, наприклад, те, що стосувалося школи Грети. Те, що ми обіцяли депутатський корпус тоді, коли ми переводили школу в 21-шу міста Тернополя, для того, щоб створити їм умови. Ми тоді пообіцяли, що ми будемо фінансувати мистецький компонент. Щороку в тому самій сумі, ті ж самі, які ми підтримували її, коли школа Грети була в обласному підпорядкуванні. Цього не було враховано. Значить, не було враховано також мистецьку школу при обласній профспілці. Також там залишилися люди, працівники, яким також треба було врахувати, допоки ми не знайдемо вихід з цієї ситуації. За основу цьогорічного бюджету взяли проєкт рішення, розроблений облдержадміністрацією. Його розглядали на попередній сесії облради 27 грудня. Тоді його не прийняли. Сьогодні до цього проєкту внесли зміни, розповів директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. Основні, які не були на попередньому комісії розглянуті, правки – це 2,7 мільйона гривень коштів на підтримку аеропорту Тернопіль, майнового комплексу, там заробітна плата людей. 250 тисяч на проєктно-кошторисну документацію для Сарайчуківської об'єднаної громади для виготовлення, будемо говорити так, документації на вишкільний табір Лисоня, який в нашій області, значить, є, і 500 тисяч гривень на школу вищої спортивної майстерності для ремонту бази, яка знаходиться в селі Великій Годі Тернопільського району, яка передана в спільну власність комунальну власність територіальних громад. За словами Степана Скибеляка, торік бюджет області становив понад 6 мільярдів гривень. Він розповідає, чому цього року менше. Що з цього року прийшла монетизація і субсидій. І всі кошти, які нам йшли як субвенції з державного бюджету, це майже 1,5 мільярда гривень. Значить, вони будуть фінансуватися напряму на рахунки людей, тобто живими коштами. Так само монетизовано через Міністерство соціальної політики 1,8 мільярда гривень. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.